Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися про свій щоденний догляд для волосся. Я користуюся шампунем від Oriflame. Також використовую для того, щоб мої кінчики не сіклися, масло. І ще додаю для щоденного догляду для волосся ось таку сиворотку. Моє волосся щодня яскраве, не січеться, так як я фарбуюся кожного місяця, мені потрібно підтримувати цими засобами волосся, також вам рекомендую.